Вітаю! До вашої уваги головні події середи, 23 грудня. У студії Карина Бень. Сьогодні у випуску. Бізнес на смертях, чорні торги та медичні таємниці. Ліки для буковинців планують купувати по-чесному. Півроку без води. Мешканці мікрорайону Роша просять підключити і їм централізоване водопостачання. Переселенцям з Донбасу на Буковині Євросоюз виділив по 2 тисячі євро для бізнесу. Технікою на більш ніж 4,5 мільйона гривень рушився Чернівецький водоканал. Тепер не доведеться позичати у рятувальників насоси, аби викачувати воду під час проривів мереж. А ще можна буде ощадити на пальному. Чим іще розжилися комунальники і як це вплине на якість роботи підприємства, знає Оксана Танащик. Депутати міськради розщедрилися і вирішили виділити рекордно велику порівняно з минулими роками суму Чернівецькому водоканалу. Прийнято відповідне рішення сесії міської ради щодо направлення коштів на придбання техніки для підприємств для комунального підприємства «Чернівціводоканал» в сумі 4,6 мільйона. На що витратити бюджетні гроші вирішували на комунальному підприємстві. Ми маємо дуже застарілий парк техніки і дуже багато обладнання просто було відсутнє. І це суттєво впливало на оперативність в роботі. Тому, коли ми підбирали техніку, ми виходили з нагальних проблем на підприємстві і в першу чергу орієнтувалися на ту техніку, яка дозволяє підвищити саме оперативність, здійснювати більш швидкий виїзд бригад. Тепер на водоканалі є кілька нових автомобілів, які працюватимуть на дизельному паливі і дозволять ощадити. А також чимало сучасного обладнання, яке раніше доводилось брати в оренду за чималі гроші. Компресор, який дозволяє проходити бетон, також на водоканалі його не було. І з-за того, наприклад, якщо треба було проходити там підвальні приміщення, з-за того також затягувались роботи і були вимушені винаймати на стороні техніку. Екскаватор, який потрібний був давним-давно. І машина для викачки, і відповідна техніка, і перфоратор, і ряд інших засобів для виконання робіт, і бензорізка, і бензозварка. Подібну техніку у нас в Чернівцях була тільки в аварійно-рятувальній службі, нам доводилось брати в оренду, домовлятися з рятівниками. І даний комплект перекачує за годину 180 кубічних метрів води. Невеличкий ставок за годину-дві може перекачати. Таке оновлення техніки на комунальному підприємстві дозволить швидше реагувати на аварійні ситуації на водогоні, запевняють комунальники. Це більш оперативне виконання тих чи інших завдань, пов'язаних з витоками, які, на превеликий жаль, на сьогоднішній рік є занадто багато, з поступовим виключенням їх з списку, і більш якісне виконання робіт. А наостанок заступник міського голови застерігає. І питатимуть з комунального підприємства тепер інакше. Адже з такою технікою якість роботи повинна стати помітно кращою. Якщо, не дай Бог, подальшому у нас збільшується кількість витоків, тоді я з тебе не звіт. Оксана Танащик, Іван Мітрік, Тема дня, ТВА. Півроку без води. Мешканці трьох вулиць та провулків мікрорайону Роша в Чернівцях просять підключити і їм централізоване водопостачання. Криниці багатьох господарств пересохли без дощу. Питну воду чернівчанам доводиться купувати, а митись та прати – у родичів та друзів. Олександра Губка, детальніше. З липня у криниці пані Галини замість води – на мул. Після того, як не стало води, замовляємо машину води. Машина води не менше 400-500 гривень. Тої води хватало рівно на тиждень, на дві неділі. А потім знову замовляють та псують колодязі привезеною водою. Адже вулиця Степового, Вашківська та провулок Горіхівський ще не підключені до міського водогону. Мешканці Роші запевняють, не раз звертались із цим у Чернівці водоканал. Сказали нам, що немає такої можливості, тому що не вистачає потужності. А для того, щоб хватило потужності, треба якусь підстанцію, водонапорну підстанцію. І це попри те, що міський водогін зовсім поряд. Горіхівська, 43, колодязь знаходиться район молдавської школи. І тієї води вистачило б всім, пояснили людям у водоканалі, якби встановити хоч малу підстанцію. А поки мешканці мікрорайону рятуються, як можуть. Купатися, стиратися приходиться по родичам і друзям, які живуть в місті Чернівці і мають центральне водопостачання. У 10-метровому колодязі Сергія води десь на 20 сантиметрів, але завозити іншу воду чоловік не хоче, бо каже, так лише зіпсує собі криницю. З крану ж ледь тече, показує чернівчанин. Єлі-єлі, кап-кап-кап.
І це все. І то, що більше я собі задоволення цього не можу дозволити. Подібна ситуація і вдома у пані Оксани на Горіхівській, 5. Для санітарних потреб її сім'я збирає дощову воду. З бочки користуємося хоча б для унітазу. Хоч якось спасатися, так? Викопати ж новий колодязь – дорого. 1500 гривень – 1 метр. А для нас, для Роші, тут мінімум 15 колець потрібно. Тому не вартує, тому що це дуже дорого і без дощів все рівно там вода не прибуває. Немає на Роші підземного джерела, запевняють місцеві мешканці. Лише міжпластові води. Підвести до мікрорайону міський водопровід перед виборами обіцяли потенційні депутати, пригадують люди. Та вибори минули, а центральний водогін, як і раніше, оминає Рошу. Заступник мера ж каже, громаді спершу треба створити товариство, потім спеціальний проект. І в подальшому 50 на 50 виконується робота. Ми готові йти таким шляхом, як ми йдемо на сьогоднішній день. Такі ж самі роботи зараз виконуються на Волковецькій, Заставнянській. В такому ж форматі будемо продовжувати по Садгорі. Така ж сама робота ведеться по Рогатинській вулиці і по ряд іншим, де вже були проведені такі роботи. Знає заступник мера і про проблему із вигрібними ямами в старих мікрорайонах. Запевнив, всі ці незручності поступово вирішують. Олександра Губка, Іван Мітрік, Темедня, ТВА. Каспрук Михайлішина не боїться. У четвер, 24 грудня, на черговій сесії міської ради депутати можуть обговорювати кандидатуру на посаду секретаря міської ради. Мер Чернівців Олексій Каспрук припускає, що рідне місто пропонуватиме Віталія Михайлішина, який раніше вже обіймав цю посаду. Я абсолютно цього не боюся, тому що розумію, що у когось є бажання повторити сценарій 10-11 років. Я до цього готовий. Зрозуміло, і закликаю депутатів бути більш виваженими, тому що зрозуміло, що нормальної продуктивної роботи, напевно, що не буде. Очільник міста каже, що з кандидатурою на посаду секретаря міськради, яку він повинен запропонувати, ще не визначився. Проте запевняє, що це обов'язково буде людина, яка вже працює в мерії. Шах і мат фірмам-перекупникам. Міністр Квіташвілі задумав змінити таємну і корупційну систему закупівлі ліків. Але його противники ведуть свою гру, де пішаками є тисячі українців. Далі дивіться про хід конем від міністерства, чорні торги фармацевтичних компаній та прибутковий бізнес на смертях. У попередніх сюжетах ми розповідали, як бідні країни збудували страхову медицину за наші гроші. Вони купляли всі антибіотики, медикаменти українських виробників. Але українці вміють робити не всі ліки. Якісь мусимо завозити з-за кордону. Що купуємо і як нас дурять? Про це наступний сюжет. Рак, СНІД, цукровий діабет, туберкульоз. Деякі з цих захворювань складно передаються здоровим. Інші можуть розповсюджуватись із шаленою швидкістю. Тому ліками від певних особливо небезпечних хвороб, а ще вакцинами, людей безкоштовно забезпечує держава. Існує така система, яка називається система державних закупівель. Система існує задля безпеки всіх. Так, якщо хворі на СНІД приймають антиретровірусні препарати, заразитися від них майже неможливо. Щоб купити життєво необхідні ліки, держава влаштовує торги. А далі включається інша гра. Розповімо про правила чи не найжорстокішої гри в медицині. Що в Україні є якась кількість гравців, якщо вони між собою не домовляються, торги провести неможливо. Ми не можемо купити ліки. В відсутності цих препаратів ми знаємо, що вже повально почались нещасні случаї літальні. Далі дивіться про дерибан наших грошей, які ретельно приховують. Це взагалі було за сімома замками. Про те, як бізнесмени задля наживи йдуть по трупах. Без препарата у нас шансів нет. І про те, скільки мільйонів можна заробити на смертях. Він про свою хворобу каже спокійно. Рак. І відмовляє друзів, які теж хочуть хворіти, щоб не ходити до школи. Інколи говорять, що от якщо б я був хворий, говорю, лучше не треба, це купа болі. І купа коштів. Адже ті болючі препарати вартують шалених грошей. Ну, в день десь уходить до 60-70 тисяч. А за рік можна витратити мільйон. Лікарі оббивають пороги спонсорів і ламають голову, де взяти ліки. Адже держава їх не купила взагалі.
Але так було не завжди. Раніше препаратами лікарні забезпечували непогано. Аж потім почалися дивні метаморфози. 6-7 років назад вони почали купуватися на 20% менше, ніж треба, на 30, на 40, на 50, доки ми дійшли до 14 року, коли, наприклад, на 15 рік не купили взагалі ще нічого. Чому? Таємниця за сімома печатками. Бо як торгують ліками? Цього не знає ніхто. Теоретична система така. Фармкомпанії купують за кордоном препарати. То продаватиме їх державі, власне, вирішують на торгах. Таке посередництво – ласий шматочок. І за нього грають не на життя, а на смерть. Але на чию? За одні сутки в Україні без медикаментів. Тому що люди не отримали лічення, вмирають 1500 українців. 1500 українців. І кожен день буде додатися ще 1500. А тим часом бізнесмени збагачувались на торгах. По-перше, грали на курсі долара, а можливості його росту безмежні. 30. 40. 50. Почти. 38. Тож уявімо, що фірма купила ліки за мільйон доларів і має перепродати їх державі за 20 мільйонів гривень за поточним курсом. Аж раптом... Ми очікуємо, що найближчий місяць-два буде стрибок курсу долара. А що як до шалених 38? Тоді ті ліки можна буде продати державі не за 20 мільйонів, а за всі 38. І навіть збільшення курсу на копійки забезпечує сотні тисяч у кишеню. Але для цього потрібна дрібниця. Фірма має притримати постачання ліків, аж поки той курс не стрибне. Край необхідні ці препарати. Є інша схема наживи. Припустимо, держава замовила в якоїсь фірми ліки. Але та фірма раптом знайшла покупця, який за ці ліки платить більше. Тож йому, перш за все, і продадуть. А от державі пропонують лише... Продати наступні поставки, ті, на які, можливо, попит не буде настільки терміновий. Умер молодой парень, потому что вовремя в больнице не оказалось препарата. Третій варіант шахрайства – створення фірм-примар. Тобто фірм, яких не існувало фізично, які створювалися чисто на паперах і використовувалися для перепродажу. Тоді одна фірма продає ліки другій, друга – третій, третя – четвертій, а четверта, якщо пощастить, уже державі. І так, компанії-примари добряче нагрівали руки на перепродажах, а лікарні чекали медикаментів. Ну, всі чекають, вся Україна чекає. Це купа болі. Так роками фармкомпанії за державними лаштунками вели свою жорстоку гру. Та раптом іноземний міністр вирішив закрити цю лавочку. Він сказав, що торгів більше не повинно бути, а ліки треба купляти у поважних міжнародних організацій. В яких закуповує весь світ, які відсотки не беруть. Ці фірми в нашу гру з тендерними закупівлями не грають. Насправді це страшенно здешевлює препарат. Як мінімум на 40%. А це мільйони в бюджет, якщо не мільярди. Усе через те, що міжнародні структури купують препарати у виробників. Цим і пояснюється здешевлення. І тоді ми б з вами виграли. Але хтось би програв. Купівля ліків по-європейськи, звісно, це хід конем. Та в Україні міністр наштовхнувся на проблему. Конь так, не конь. А як же по-вашому? Ходить конь. Якщо по-нашому, то кінь ходить як собі хоче. Роками на тендерах фармкомпанії-посередники торгувались без правил. І раптом усе, гра закінчена. Вам мат, товариш розмістер. Тому ті, хто програв, забили на сполох. В один голос стали кричати, як цькують вітчизняних підприємців. Адже міжнародні організації не працюватимуть із нашими посередниками. Тож ті запевняють, що українському бізнесу кінець. Такого спротиву міністр, певно, не врахував. Його наміри були похвальні, але... Діло в тому, що великий комбінатор іграв в шахмати второй раз в житті. Після Грузії. І навряд чи міг передбачити, як поводитимуться українські гравці. А вони ще у 2014-му, коли міжнародні закупівлі були тільки в планах, уже пересварились. У 2014 році було дуже різко виражене блокування торгів. Справа в тому, що будь-яка фірма, яка не задоволена результатом, може його оскаржити. І тоді торги зупиняють. Фірми цим користуються бездоганно. Якщо на них користь, вони блокують. Результат таких дій очевидний. Люди почнуть умирати в лікарнях, їх будуть лічити либо пустими коробками, либо просто кровами. У горі часто доводиться жертвувати пішаками. Через блокування торгів люди залишились без ліків і вийшли на вулиці. У міністра був вибір – або здатися і дозволити купувати препарати так само брудно, як і раніше, або... Вам ніколи не приходилось бути на похоронах людей, які ще не померли. Або не пошкодувати мільйони пішаків. Реформатори таки зманеврували. Придбали ліки у тих міжнародних організацій – аж на 2 мільярди. І вмовляють українців потерпіти, поки система не запрацює як слід. Больно, але терплю. Що буде добре?
Наталя Дергунова, Денис Жаряда, Руслан Канівець, Володимир Николяк. Теми дня ТВА. Євросоюз виділив вимушеним переселенцям із Донбасу, які оселилися на Буковині, по 2000 євро для відкриття власної справи. Аби отримати ці гроші, вони складали бізнес-плани і подавали їх на розгляд місцевим чиновникам. Аліна з мамою приїхали зі Станиці Луганської майже 2 роки тому. Там жінці довелося залишити не лише рідну оселю, а й власну справу. Ми займаємося вже творчеством більше 10 років, і ми, як мама говорить, ми можемо працювати хоч на Луні. Як тільки приїхали, звісно, морально було дуже складно. Сім'я переселенців – художники у 5-му поколінні, але на Буковині не мали можливості займатися улюбленою справою. У нас вдома було обладнання, але ми вовремя не змогли його перевезти, і в итоге воно було розкрадено. Ми сюди приїхали, возможности ограничены, естественно. Приобрести то, что у нас было, на данный момент невозможно. А двигаться надо. Рухатися переселенцям допомагають чиновники за європейські кошти у рамках проекту для покращення життя біженців. Їх навчають вести свій бізнес. Кожному виділялося до 2000 євро. Перше, це відкриває нові якісь горизонти роботи. Тобто є якісь ескізи, які давно вже лежали і які просились щось зробити з ними. Вот. Качество роботи навіть улучшить некоторые. Тобто, ну, у нас є обладнання, яке допоможе там качество роботи, допустим, шліф, машинка і так далі. Аби розпочати власну справу, переселенці складали бізнес-плани. Серед 30 учасників обрали 21-го з найкращими ідеями. Ми розписали, зробили бізнес-план, розписали, які станочки нам потрібні. Ми зробили закази в інтернет-магазинах і от грант оплатив нам це все. На відкриття власної справи гроші ще залишилися, тому наступного року між переселенцями знову проводитимуть конкурс бізнес-планів. Також у рамках європейського проекту завершують ремонт у 2 гуртожитках. Розподіл житла вже починається з нового року. Юлія Майстрішина, Денис Жаряда, Теми дня, ТВА. Народні ремесла і традиційне мистецтво презентували на урочистостях з нагоди 75-ї річниці Учбово-методичного центру культури Буковини. Творчих працівників відзначали нагородами та дипломами. Про мистецький смак суспільства та мультикультурність Буковини дивіться у сюжеті Генрієти Беух. Учбово-методичний центр культури Буковини заснували у 1940 році. Тепер тут проводять чимало виставок, а колектив установи популяризує етнокультуру. Називався він тоді «Дім народної творчості». Потім згодом міняв свої різні назви, але не міняв одне своє основне завдання – це берегти, розвивати, продовжувати нашу традиційну народну культуру, аматорське мистецтво, займатися тим, щоб наші клубні заклади могли працювати по-сучасному, ефективному. Аби народні митці працювали ще краще, на святкуванні їм вручили нагороди та відзнаки. До своєї річниці Учбово-методичний центр культури Буковини підготувався масштабно. У фоє обласної філармонії розгорнули міні-виставки. Рівень мистецького смаку людей дуже виріс. У зв'язку з подіями, які відбуваються в країні, зараз люди тягнуться саме до народного мистецтва. На противагу руйнівним тенденціям відбувається процес етнокультурного відродження. Поступово суспільство повертається до думки про те, що надзвичайно важливо зберегти культурну самобутність, свої духовні джерела, національні традиції, народні звичаї та ремесла. Саме це гарантуватиме безсмертя народу, вважають знавці. Коли спочатку батьки позичали сорочки десь на прокат, тепер майже кожна дитина має свій костюм. Значить, батьки знають, що українська одежа – це є їхня. Якщо ми не знаємо історії, не знаємо одягу минулих наших поколінь, то ми не країна. Ми повинні це зберігати, розвивати. Сплелися традиції, звичаї, обряди, музика, пісні, танці, всі кращі надбання народної культури наших найкращих колективів, виконавців. Генрієта Беух, Андрій Мірунеску, Теми дня, ТВА. Спортивна інфраструктура Чернівців поповнилася новим сучасним спортзалом для занять карате. Тепер у комфортних умовах можуть підвищувати свою майстерність не лише прихильники цього виду спорту, а й представники інших східних єдиноборств.
Безперечно, поява нового спортзалу, просторого, обладнаного сучасним інвентарем, буде сприяти досягненню ще більших показників буковицьких атлетів на змагальній арені. Про такі комфортні умови тренувань в чернівецькому спортклубі «Лідер», який входить до числа кращих у вітчизняному карате і де облаштували нове сучасне місце для занять, мріяли давно. Так як у нас спортивний результат пішов далеко вперед, ми не могли вміщатися в тих условиях, в яких тренувалися. Тому цей зал, надіюсь, що відіграє велику роль в нашому розвитті, в плані спортивного результата, так как мы фактически олимпийский вид в 2020 в Токио примем участие, и этот зал будет способствовать нашему развитию и попаданию на Олимпиаду в 2020 году. Займатися в таких комфортних умовах, як відзначили після першого тренування юні спортсмени, одне задоволення. Два роки з половиною. О, чому? Ти все ж таки дівчинка. Ну, я не знаю, мені так подобається. Подобається. А ти давно займаєшся? 4 роки. Ого, а скільки тобі років зараз? 9 буде. І вже 5 років, більше займаєшся, так? От, чому? Мені так подобається, я люблю це. Любиш? А за що любиш? Ну, що, вигравати медалі всякі. Окрім каратистів, тут можуть тренуватися і представники інших видів східних єдиноборств, адже спортивна база має багатофункціональне направлення. Встановлена тут і перша в Чернівцях тренувальна клітка для професійних боїв. Зараз ми хочемо також розвиватися в направленні ще змішаних єдиноборств, це ММА, тому і в цьому, саме в цьому спортзалі була така можливість, і у нас з'явилася така ідея зробити клітку, вона, ну, восьмикутник, більш правильніше називається, то вона не є стандартна, але для тренувань саме раз. Багатофункціональний зал, мені подобається. Тут дуже добра атмосфера, так і хочеться приходити і тренуватися тут. Ну от, що ти займаєшся саме цим видом спорту, чи давно? Кікбоксингом я вже займаюся 4 роки, виступаю на змаганнях. Я кандидат в майстрі спорту з кікбоксингу і поки що не збираюся зупинятися. Сергій Батюк, Денис Жаряда, Тема дня, ТВ. І на сам кінець нагадаємо про головні події дня. Бізнес на смертях, чорні торги та медичні таємниці. Ліки для буковинців планують купувати по-чесному. Півроку без води мешканці мікрорайону Роша просять підключити і їм централізоване водопостачання. Переселенцям з Донбасу на Буковині Євросоюз виділив по 2000 євро для бізнесу. На цьому ставимо крапку. Стежте за актуальними новинами на нашому сайті tva.ua. Затишного вам зимового вечора. До зустрічі в ефірі.